Понад 400 жінок у виправній колонії під Маріуполем погрожують бунтом. Правозахисники кажуть, через антисанітарію у в'язниці можуть початися масові захворювання. А все через те, що там уже 2 місяці майже немає води. Набрати її з кранів можна лише пізно вночі, коли мешканці сусіднього селища, які користуються тим же водогоном, уже не поливають городів. Але режим колонії не передбачає нічного життя та чергування біля колонок. Більшість засуджених жінок у Приазовській виправній колонії вдень працює на швейному виробництві. Після роботи квапляться хоча б ополоснутись. Щовечора після роботи тут збирається черга. Жінки набирають воду на найближчу добу. Це єдине місце у колонії, де вода йде найкраще. Воду набирають у що тільки можна, несуть її на другий і третій поверхи. Там у вбиральнях намагаються помитися. Це відео розмістили в інтернеті правозахисники. Адміністрація колонії визнає, умови справді не людські, але, кажуть, ув'язненим йдуть на зустріч. От у нас обов'язок 9:30. С 9:30, если разрешают, до 11 максимум, потому что 11 просто уже нигде нет воды. Нигде. Вода потрібна не лише для пиття і вмивання. В колонії роблять запаси для кухні, туалетів. Серед засуджених жінки різного віку. Декому носити воду на верхні поверхи важко. Скільки я смогу по такій жарі спуститися, стільки я її підніму. Ну просто, от, наприклад, для мене, от в цьому плані просто тяжело. Начальниця колонії намагається домовитись з міським водоканалом вже не перший рік. Там пояснюють, заклад стоїть у найвищій точці Маріуполя. Спеку, щоб підняти воду, тиску в трубах бракує. Прийнято було рішення віддельно повністю від поселка провести нову водоводну лінію і поставити повисительний насос. Втім, у колонії кажуть, місць водоканал лише підвищив тиску існуючому водогоні. Після того, як правозахисники розповіли про проблему. Щоправда, тиск підвищили настільки, що трубу розірвало. Тепер комунальники запевняють, вже купили необхідне обладнання для нового водогону. Ведуться роботи по прокладці водопроводу, де буде подключаться повысительный насос. Определено здание, в котором он будет подключен. Планируем до 25-го выполнить работы в полном объеме. Місце під новий насос вже є. Ув'язнені жінки викупили його самі. Тарас Москалюк, Микола Сирецький, Перший національний.